Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі The Watch. Погортала стрічку коментарів і побачила, що багато хто слідкує за нами вже декілька років. Це дуже класно, і я рада, що ви досі залишаєтесь з нами. І звісно ж, я тішуся нашим новим підписникам, які приєднались до каналу недавно. Це означає, що у вас багато роботи передивитись все, що ми не знімали за 4 роки існування каналу. Зараз Україна проходить доволі важкі випробування, і в багатьох людей трохи плавить кукуху. Тільки не ображайтесь, бо, наприклад, я точно серед тих, кого іноді посвистує кастрюлька. Так я от до чого? Я сподіваюся, що наші випуски трошки вас відволікають, якраз настільки, щоб видихнути, але бігти далі і не зупинятись. Я точно знаю, що для багатьох наших підписників та клієнтів годинник – це та річ, яка дарує особливо приємні емоції. Це і хобі, і привід поспілкуватись з друзями чи з моїми колегами у нас в магазині. Зважаючи на обставини, в яких ми з вами існуємо, такі маленькі радощі чи моменти дуже цінні, бо ти ніколи не знаєш, чим закінчиться твій день або що чекає на тебе завтра. Це, в принципі, справедливо, де б ви не знаходились, але в Україні відчувається особливо гостро. Перш ніж перейти від лірики до діла, нагадую вам активно ставити вподобайки під відео, бо за кожне ми нараховуємо 10 гривень і отримали суму, що понеділка переказуємо на різні збори Збройних сил України. Для вас це зовсім не складно, і поки що тенденція така, що кожного тижня сума зростає. Тому давайте не збавляти темп. Ну а тепер нарешті до діла. Сьогодні дивимось не тільки на прибувші в Україну Citizen Soyuz'а Small Second. Взагалі, поява серії Soyuz'а доволі логічна. Успіх та популярність дизайну кутастих корпусів з інтегрованими браслетами підштовхнув багато виробників створити свої версії цього культового образу. Вже пройшло декілька років з релізу Tissot PRX, одного з найдоступніших представників такого дизайну. І ця серія все одно продовжує залишатись стабільно затребуваною та популярною. Тож попри те, що анонс Citizen Soyuz'а в червні 2022 року не був аж таким неочікуваним, все одно він підняв непогану хвилю цікавості. Тим паче, зважаючи на те, що це була механіка з сапфіровим склом за більш ніж адекватний прайс, десь 2 рази дешевше, ніж PRX. Так, з певними компромісами щодо виконання якихось деталей, проте все одно цінник більш ніж конкурентний. Плюс в Soyuz'а почали додавати яскраві та трендові кольори, типу бірюзи. Коротше, підтримувати вогник цікавості різними способами. При цьому Soyuz'а мала тільки 3-стрілочні варіації в одному розмірі корпуса. Аж поки не настав березень 2024 року, коли Citizen представив моделі Small Seconds з маленьким секундним лічильником. В першому релізі маємо 3 варіанти. На браслеті з синім циферблатом, на браслеті з гірчичним циферблатом та на шкіряному ремінці з сірим циферблатом. До нас приїхали обидві браслетні версії, тож на них і подивимось. Габарити Soyuz'а залишились, в принципі, такими самими. Переважно полірований корпус має діаметр 40 мм та товщину 11,7. Корпус не надто довгий. Якщо вимірювати від вушка до вушка, довжина складає 45 мм. Заводна головка все також зміщена до 4-ї години, але тепер вона не така втоплена і значно зручніша в користуванні. Нова Soyuz'а тепер має систему швидкої заміни, що доволі зручно, якщо ви хочете замінити браслет на ремінет чи навпаки, та освіжити вигляд вашого годинника. Водозахист моделі складає 50 метрів. Браслет шириною 20 мм має скруглені ланки, поліровані в центрі та сатиновані по боках. Він доволі масивний у порівнянні з попередньою 3-стрілочною версією. А ще, тепер він має литу розкладну застібку метелик, що знову ж таки є кроком вперед. Під пласким сапфіровим склом також маємо дещо новеньке. Замість циферблата в стилі сонячні промені, як ми бачили в 3-стрілочних Soyuz'а, тут циферблат текстурований. Як би нам не хотілося, але тут не кустарне ручне геліоше, яке можна знайти в більш високому ціновому сегменті. Замість нього маємо штампований візерунок, який, тим не менш, виглядає об'ємно та доволі гідно. Загальний дизайн циферблата не тільки доволі елегантний, але й розбірливий із гарно читабельними годинниковими мітками та стрілками з люмом. Citizen зберігає певну стриманість дизайну, яка забезпечує функціональність та мінімалізм циферблата без будь-якого зайвого тексту. В нижній частині циферблата маємо секундний індикатор. В гірчичному варіанті він з помаранчевою стрілкою, а в синьому – з синьою. Обидва виконані в стилі равлика. Ще один приємний апгрейд версії Small Seconds – це механізм, який можна побачити крізь прозору задню кришку. Ви маєте захопитись не його витонченим декоруванням, бо його там не так багато, воронені гвинти та трошки женевських смужок. Але зверніть увагу саме на технічні характеристики.
Отже, перед нами калібр Citizen 8322, заснований на сімействі механічних калібрів серії 8000, який працює на частоті 3 Гц. І якщо трьохстрілочна Цуйоса з калібром 8210 має 40 годин запасу ходу, то новинки з калібром 8322 вже можуть похизувати з запасом ходу в 60 годин. Як бачимо, останнім часом всі бренди працюють над збільшенням запасу ходу. І це приємно для кінцевого споживача. Більшість годинників Citizen із дорожчими механізмами, наприклад, калібри серії 9000, коштують принаймні вдвічі дорожче за середній годинник Цуйоса. Тому Цуйоса, з одного боку, дає вам можливість зайти в світ механіки не за супердорого, а з іншого боку, акуратно допомагає вам спрямувати погляд і на інші, більш дорогі та витончені варіанти механіки в своєму асортименті. Цікаво, що ще декілька років тому асортимент Citizen складався майже на 100% з моделей з механізмом EcoDrive. Вибачте, це кліше, але це справжня візитна картка Citizen. Але закони ринку невблаганні, і попит на механіку змусив і Citizen передивитись свої стратегічні плани. Саме тому, мабуть, концерн Citizen придбав не тільки швейцарські бренди годинників, але й саме фабрики-виробники механізмів, щоб розвивати свої механічні лінійки і робити їх більш привабливими. Загалом, мені здається, Citizen прям зробили роботу над помилками в новій Цуйосі. Збільшили запас ходу, зробили кращі браслети-застібку, зручнішу заводну головку, навіть додали трохи декору механізм. Тож мій вердикт такий – зелене світло новим Цуйоса Small Second. Цікавіший циферблат, більш продуктивний механізм, адекватна ціна. Не бачу, чому цього годинника не має бути в вашій колекції. Проте, якщо ви вважаєте, що такі причини є, поділіться своїми аргументами в коментарях до цього відео. І, до речі, якщо ви дивитесь наш канал тишком-нишком без підписки, саме час це виправити. Не забудьте підписатись на канал, а я пішла готувати новенький випуск. Па-па!